Молодий мукачівець, батько двох дітей Едгар Токар йде в народні депутати від 69-го округу. На всеукраїнському рівні прагне доносити проблеми області, зокрема Мукачева, до влади. Каже, хоче відновити в рідному містечку аеропорт. Та додає, що людям добре жити заважає стара корумпована влада. А основні проблеми – це дороги та трудова міграція закарпатців. Я особисто хочу, щоб наші діти, наші люди Закарпаття не виїжджали, а жили тут. І їм сприяла влада.